Ми продовжимо інформаційний ранок і будемо говорити про те, чи зараз спостерігається дефіцит крові, дефіцит з донорами. На зв'язку з нами виконавча директорка платформи «Донор.UA» Ірина Славінська. Пані Ірино, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку. Доброго ранку. Добрий ранок. Пані Ірино, насамперед, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація із донорством? Чи вистачає охочих, чи часто все-таки трапляються такі от дефіцити, як ми тільки що бачили в Житомирській області? На жаль, станом на сьогодні практично на всій території України не вистачає донорів крові, і в основному це з резусом мінус, але і такі міста, як Рівне, Житомир, Кропивницький, Запоріжжя, Вінниця, Дніпро, Харків, Херсон і Миколаїв, велика нестача є всіх груп крові, тому щиро запрошую людей, які ще сумнівалися або не знали цю інформацію, чи долучатись до донорства, чи ні. Щиро запрошую, долучайтеся, будь ласка, на сайті Donor.ua є вся інформація, де можна здати кров, як підготуватися, хто може бути донором. Ми і можемо проконсультувати за телефоном гарячої лінії, тому не вагайтеся, відразу закликаю, тоді можна йти і здавати кров, або ж реєструватися на сайті, і вам піде повідомлення, де саме ваша група крові потрібна за місце проживання, і ви можете приєднатися до донорського руху таким ще чином. Пані Ірино, з вашого досвіду, що може допомогти відновити потреби у крові? Можливо, якісь мотиваційні заходи? Взагалі, як люди реагують на заклики, коли потрібно здати кров? Наша практика показує, що системність і регулярність має величезне значення. Наприклад, щомісяця ми в Києві в суботу в готелі «Редісон» закликаємо людей здавати кров. Люди звикають і бачимо, що аудиторія, яка долучається, вона практично одна й та сама. Люди, які вже звикли в цьому місті щомісяця долучатися, кров можна здавати раз на 2 місяці, через раз вони долучаються до даного заходу. Також я щаслива, що центри крові починають відкривати в суботу і свої локації, і люди починають звикати до такої можливості в вихідний день здавати кров, оскільки не всі можуть долучитися протягом робочих годин, то це прекрасна можливість. Я хочу відмітити, що і Житомирський центр крові надзвичайно добре попрацював з приводу виїзних бригад. Закликаю всі центри крові зосередитися в тому числі і на організації виїзних бригад, до організації, до бізнес-центрів, до місць, де можна зібрати більшу кількість людей, аніж виключно в центрі крові, адже це означає, ми стаємо трішечки ближчими до донора. Це означає турбота. Це означає, ми робимо так, щоб донору було зручно долучитися, не їхати через це місце, а прийти там, спуститися зі свого офісу і здати кров. Це дуже важливо. Це про турботу, це про те, як вчасно центру крові можна поповнити свої невичерпні запаси, які він має мати для того, щоб забезпечити і регіон, а під час війни центри крові, всі центри крові зобов'язані забезпечувати і військових, тобто ми не знаємо, в який момент військові можуть приїхати і взяти відповідний об'єм крові. Це там не спланована, скажімо так, ситуація може бути, тому всі мають мати достатній запас крові, і для цього потрібно відповідно організовувати роботу. Більшість центрів крові так і роблять, і справляються зі своїми цивільними, скажімо так, потребами і військовими, а деяким варто також над цим подумати і правильно організувати такий план заходів. Пані Ірино, а от з вашого досвіду, з вашої інформації, з-поміж тих донорів, які зараз приходять і здають кров, як багато серед них нових, тих, хто приходять вперше? Чи переважає кількість тих, хто регулярно здає? На жаль, тих, хто здає вперше, переважає кількість, оскільки постійних донорів не так і багато в Україні. У відсотковому відношенні зараз
От ми зараз, до речі, проводимо опитування, як змінилася мотивація людей здавати кров, як вони можуть долучатися до донорства і чому вони долучаються, або чому вони не долучаються. До речі, запрошую, закликаю всіх пройти це опитування, для того, щоб ми розуміли ситуацію. Але вже зараз я бачу, що ситуація десь 50 на 50. 50% донорів, які хоча б раз здавали кров і постійно долучаються до донорського руху, і 50% це нових людей, які долучаються вперше для того, щоб чи то врятувати рідних своїх, друзів, колег, які мають захворювання без переливання крові, лікування яких неможливе, чи то просто почули про акцію і за дружню компанію долучаються, мають таку свідому, скажімо, позицію, бо зустрічаємо і молодих людей, яким ще немає 18 років, донором крові можна бути від 18 років, і вони так розчаровуються, що з батьками приходять, що батьки їм дозволяють, але, на жаль, відповідно до закону України про якість та безпеку донорської крові, донором крові може бути людина від 18 років, вагою від 50 кілограм, це основні вимоги, окрім того, що людина має бути здоровою. Тому є і такі випадки, коли мотивація надвисока, але є законодавчі обмеження. Та в цілому хочу відмітити, що не варто зупинятися і думати, що питання з дефіцитом крові закрите. Воно, на жаль, не може бути закрите ні під час військового стану, ні в мирний час, тому що пацієнтів значно більше, ніж бажаючих долучитися до донорського руху. За нашими підрахунками, близько 300 тисяч пацієнтів, не враховуючи військових, потребують допомоги в переливанні крові. І статистика ще 2019 року показувала нам, що 350 є тисяч донорів в Україні, які здають кров. На жаль, цього може бути недостатньо, тому що кількість переливань, один пацієнт може потребувати не одну дозу, а декілька доз. Тривалість лікування, особливо онкогематологічного, може бути 3-5 років. Тобто це надзвичайно мала кількість людей, яка долучається, хоча і цим людям ми надзвичайно вдячні, оскільки вони є основою, скажімо так, можливості на порятунок життя тих людей, які потребують при лікуванні переливання крові. Дякуємо вам, пані Ірино, дякуємо за цю інформацію, закликаємо принагідно усіх долучитися до донорства, здавати кров, жертвувати кров тим людям, яким вона життєво необхідна. Це була Ірина Славінська, виконавча директорка платформи Donor.ua.